сильнішою в першому таймі. Ой-ой-ой-ой-ой. Про висновки забуваємо. Збірна України у меншості. Роман Зозуля червону картку отримує на останній хвилині. Давайте ще раз подивимося цей епізод. Можливо, тут... Давайте дивитися. Ось повтор. Зозуля. Зозулю спершу... Це провокація, про яку ми, до речі, мали сказати. Ви бачили, що в обличчя Зозуля не влучили.